Дніпропетровському історичному музеї імені Дмитра Яворницького відкрився 5-й всеукраїнський музейний фестиваль під назвою «Музей та виклики часу». У рамках заходу експонуватимуться 30 міні-виставок з усіх регіонів України. Також на фестивалі відбудеться прем'єра вечірньої театралізованої екскурсії «Володарі степу. Половці». У Дніпропетровському художньому музеї експонується виставочний проект «Сув'язь», присвячений творчості скульптора Миколи Малишка. В експозиції цієї виставки можна побачити живопис, скульптуру та багато текстів. Виставковий проект покликаний не просто продемонструвати біографічні факти з життя та різні аспекти творчості скульптора, але й показати, що роботи будь-якого художника потрібно розглядати в контексті життєвих реалій. У Музеї українського живопису експонується виставка «Європейський авангард ХХ століття». Це твори видатних митців, виконаних у техніці друкованої графіки із зібрання Харківського художнього музею – Пабло Пікассо, Анрі Матіс, Марк Шагал. Експозицію доповнюють фільми про художників. У рамках виставки – цикл мистецтвознавчих лекцій та кінопоказів, які дадуть відвідувачам змогу зрозуміти епоху, авторський стиль і жанрове різноманіття.